Війна змінила життя більшості українських сімей. Пам'ять про жахіття Другої світової живе у поколіннях. Про неї розповідають не лише на уроках історії, але й сімейні альбоми, старі фронтові листи, речі, які збереглися у родинах іще з того часу. Я знаю, що німці порушили кордон, бо їм хотілося більшої влади, ніж яка в них була. Сім'ї оставалися розірваними. І багато людей погибали на війні. Війна страшна тим, тому що діти чекають своїх батьків, маму чи тата, а вони не повертаються, тому що вони гинуть. Та для багатьох дітей слово «війна» асоціюється уже не з Другою світовою, а з сучасною, на сході нашої країни. Війна – це дуже плоха річ. Мій папа вже другий рік на війні. Я його жду, надіюсь, що він буде живим. Я би не хотів, щоб ця війна почалась, бо вона плохо потім закінчується завжди. Якби мій папа би пішов на війну, я би його так і не пустила. Бо деякі люди можуть і не повернутися, а діти будуть переживати завжди за них. Я хочу, щоб війни той не було ніколи, бо моя сестра змінила, і її бабушка говорила, що умерла, бо вона подарувалася на мені. І так я сам з Донецька, і там мій дім теж вже весь розбомбили. Я знаю, що таке війна. Я би не хотів, щоб війни було. Я би хотів, щоб завжди був на всіх землях мір. Я хотіла сказати, що мій папа військовий, він аж 3 рази їздив в АТО, і ще буде 4-й раз в середині травня їхати. І я не хочу, щоб війна була ще. Я хочу, щоб вона закінчилась. Скоріше прийшли наші воїни, щоб тривав мир в Україні. Слава Україні! Героям слава! Ірина Сусяк, Михайло Гаврух. Для інформаційного випуску.